Розділ сьомий божевільне чаювання. Перед будинком під деревом був виставлений стіл, за яким пили чай шалений заяць і капелюшник. Між ними спав як убитий сонько Гризон, правлячи їм за подушку. Заяць із капелюшником спиралися на нього ліктями і перемовлялися через його голову. Страх незручно для сонька, подумала Аліса. Але якщо він спить, то, мабуть, йому байдуже. Стіл був великий, але всі троє тислися з одного його краю. Немає місця, немає місця, загукали вони, помітивши Алісу. Місця скільки завгодно, обурилася Аліса і сіла у велике крісло в кінці столу. З коштою вина, люб'язно запропонував шалений заяць. Аліса кинула оком по столу, але крім чаю, нічого не побачила. Не бачу тут я ніякого вина, сказала Аліса, а ніякого і немає, знизав плечима шалений заяць. Тоді не вельми гречно мені його пропонувати, сердито мовила Аліса. Так само, як і сідати за стіл без запрошення, сказав шалений заяць. А я не знала, що його накрито тільки для вас, відказала Аліса. Тут більше, ніж три чашки. Тобі слід постригтися, сказав капелюшник. Він уже давненько пас її цікавими очима і ось нарешті озвався. А вам слід навчитися не зачіпати приватних тем, з притиском мовила Аліса. Це дуже не чі. Капелюшник витрішив на неї очі, але сказав ось що. Чим круг схожий на капшук? Ну, тепер буде веселіше, подумала Аліса. Люблю загадки. Думаю, я розлущу ваш горішок, промовила вона вголос. Ти думаєш, що зумієш знайти відповідь? Ти це хотіла сказати, мовив шалений заяць. Саме це відповіла Аліса. Тоді думай, що кажеш, мовив Заяць. Я завжди думаю, поквапливо сказала Аліса. Принаймні, принаймні кажу, що думаю. Зрештою, це одне і те саме. Ані скілочки, скрикнув капелюшник. Ти ще скажи, ніби я бачу, що їм, і я їм, що бачу, одне і те саме. Ти ще скажи, докину шалений заяць, ніби я люблю те, що маю, і я маю те, що люблю, одне і те саме. Ти ще скажи, підпрягся Сонько, із заплющеними, мов основиди очима, що я дихаю, коли сплю, і я сплю, коли дихаю, одне і те саме. Щодо тебе, друзяко, то це й справді одне і те саме, зауважив капелюшник, і на тому розмова урвалася. Якусь часину товариство сиділо мовчки, і Аліса намагалася пригадати все з тієї дещиці, яку знала про круків і капшуки. Капелюшник перший порушив мовчанку. А яке сьогодні число? Звернувся він до Аліси, добувши з кишені годинника. А він дивився на нього тривожними очима, тоді струснув ним і приклав до вуха. Четверте, хвильку подумавши, мовила Аліса. На два дні відстає, зіхнув капельошник і додав, світячи, лихими очима на шаленого зайця. Я ж тебе застерігав, масло не годиться для годинників. Але ж то було масло найвищого гатунку, сумирно відповів той. Так, але в нього могли потрапити крихти, буркнув капелюшник, додумався мастити кухонним ножем. Шалений заяць узяв годинника і похмуро вп'явся в нього очима. Тоді вмочив його у свій чай та глянув ще раз, після чого не знайшов нічого кращого, як повторити. Але ж масло було найвищого готонку. Який кумедний годинник, зауважила Аліса, що ж з цікавістю зазирала зайцеві через пече. Показує дні, але не показує годин. Ну, то й що? промимрив капелюшник, Може, дві години показує роки? Певне, що ні, жваво, відказала Аліса, а все тому, що рік триває дуже довго. Отак і мій, сказав капелюшник. Аліса розгубилася. Капелюшникові слова, здавалося, були позбавлені будь якого глузду, хоча вона добре розчула кожне слово. Я не зовсім розумію, сказала вона, якомога чемніше. Сонько знову спить, зауважив капелюшник, і хлюпнув йому на ніс гарячого чаю. Сонько нетерпляче труснув головою і озвався, не розплющуючи очей. Звичайно, звичайно, те самісіньке хотів сказати і я. Ну, як там, загадка? Ще не відгадала? запитав капелюшник, знову повернувшись до Аліси. Здаюся, сказала Аліса. І яка ж відповідь? Уявлення не маю, сказав капельошник. Я так само, озвався шалений заяць. Аліса стомлено зітхнула. І треба ж було вбити стільки часу на загадку, яка не має відповіді. Як би ти знала час, так як я насупився капельошник, ти б цього не казала, бо він живий. Не розумію, сказала Аліса. Ще пак, зневажливо тріпнув головою капельошник. Ти ж, мабуть, із часом ніколи і словом не перекинулася. Здається, ні, обережно відповіла Аліса. Знаю лише, що іноді неправильно його вживаю, коли пишу завдання з мови». Ага, тоді все ясно», – сказав капельошник. З часом треба поводитися правильно. Бач, якби ти з ним дружила, він робив би з годинником усе, що захочеш. Ось, припустимо, зараз дев'ята ранку, саме час початку уроків, а ти береш і шепочеш часові одне слівце і стрілки. Як забігають, пів на другу час обідати. Хотів би я, щоб настав час обіду, тихенько зітхнув шалений заяць. Звісно, це було б чудово, задумливо мовила Аліса, тільки до того часу я ще, мабуть, не встигну зголодніти. Мабуть, погодився капелюшник, але його можна затримати на половині другої і тримати скільки завгодно. Так і ви робите? запитала Аліса. Капелюшник скрушно похитав головою. Аби ж то ми з часом розбили глека ще в березні, якраз перед тим, коли оцей добродій він показав чайною ложечкою шаленого зайця, ошалів на великому королівському концерті. Я мав співати. «Іди, іди, боршику, зварю тобі дощику, в олів'янім горщику. Знаєш цю пісню? Та наче щось таке чула, відповіла Аліса. Та є ще продовження і капелюшник заспівав Мені каша тобі дощ, щоб перішив густий борщ. Іди, іди, борщику. Тут Сонько стрепенувся і крісон заспівав Іди, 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 іди. Він співав так довго, аж решті чаєпивців пивців довелося його вщипнути, аби він перестав. Отож бо повів далі капелюшник доспівую я перший куплет, коли це королева, як підскочить, та як зарепетує. Це марнування часу, він убиває час відтяти йому голову. Яке дикунство! вигукнула Аліса. І відтоді Тоскно додав капелюшник, час для мене пальцем об палець не хоче вдарити. Відтоді в нас завжди шоста година. Нараз Алісу осяяв здогад. І тому стіл накрити до чаю? спитала вона. «А то ж, саме тому, зітхнув капелюшник. У нас завжди пора чаю. Нам навіть ніколи помити посуд. Виходить, ви просто пересуваєтесь по колу, чи не так? спитала Аліса. Достеменно так, відповів капельошник. Вип'ємо чашку і пересідаємо до другої. А що ви робите, коли доходите до того місця, звідки починали? ризикнула спитати Аліса. Давайте міняти тему, отрутився, позіхаючи шалений заяць. Це вже починає набридати. Пропоную, нехай наша панянка розкаже нам казку. Боюсь, я не знаю жодної, збентежилася Аліса. Тоді розкаже Сонько. Скрикнули обидва чаєпивці. Гей, Сонько, прокинься. І вони вщипнули його відразу з обох боків. Сонько спроквола розплющив очі. Я не спав, озвався він хрипким голосочком. Я чув, хлопці, кожне ваше слово. Розказуй казку, зажадав шалений заяць. Будь ласка, підхопила Аліса, але хутко докинув капельошник, бо знову заснеш і не докажеш до кінця. Колись давно жили собі три сестрички, швидко заторохтів сонько і звали їх Олша, Асіла та Тільда, і жили вони на дні краниці. І що вони там їли? запитала Аліса, яку завжди цікавили проблеми харчування. «Мелясо», – сказав сонько, хвильку подумавши. Не могло такого бути, лагідно зауважила Аліса, адже вони всі були б недужі, а вони й були недужі, сказав сонько, дуже недужі. Аліса спробувала уявити, як то можна все життя харчуватися самою милясою, і це тільки посилило її сумніви. А чому вони жили на дні краниці? допитувалася вона далі. Чому ти не п'єш більше чаю? цілком серйозно мовив шалений заяць. Більше образилася Аліса. Я ще взагалі його не пила. Більше чаю вона не хоче, задумливо сказав шалений заяць. Ти хочеш сказати, менш чаю вона не хоче, отрутився капелюшник, адже випити більше, ніж нічого, дуже просто. А вашої думки ніхто не питав, зауважила Аліса. Та хто тут зачіпає приватні теми? переможна запитав Капелюшник. Відповісти на це було нічого, тож Аліса взяла собі чаю та хліба з маслом, а тоді знову повернулася до сонька. То чому ж вони жили на дні краниці? Сонько знову трохи подумав і промовив. Бо то була мелясна криниця. Таких не буває, сердито сказала Аліса. Цссс! Засичали на неї капелюшник і шалений заяць. Як моє невлад, я й своїм назад. Докінчи казку сама, набурмосився сонько. Ні, ні, будь ласка, розказуйте далі, покірно сказала Аліса. Я більше не перебиватиму. Мабуть, один такий колодязь усе ж був. Один? А як же?» – запирхав сонько. Проте оповідати далі не відмовився. Отже, ці три сестрички, вони, бачте, жили собі лижучи. Лежачи, засумнівалася Аліса, забувши про свою обіцянку. Не лежачи, а лижачи, вони лизали мелясу, випалив сонько, цього разу без жодних роздумів. Мені потрібна чиста чашка, перебив капелюшник. Пересуньмося на одне місце. І тут таки пересів на сусідний стілець. Сонько посунувся на його місце, шалений заяць на місце сонька, і Алісі хоч не хоч довелося сісти на місце шаленого зайця. Капелюшник єдиний виграв від того переміщення, зате Алісі було найгірше, оскільки шалений заяць устиг перекинути у своє блюдце глечик з молоком. Алісі не хотілося знов ображати сонька гризуна, тож вона спитала дуже обережно. І все ж я не розумію, як вони там жили. Як? -як – озвався капелюшник. Лизнуть мі ляси та й точать ляси, оторопала дурненька. Перепрошую, а що таке ляси? спитала Аліса, пускаючи повз вуха останнє капелюшникове слово. ляси – це баляндраси, пояснив сонько. Спантеличена такою відповіддю, бідна Аліса, аж кілька хвилин не перебивала сонькової оповіді. Отак вони й жили, вів спроквола Сонько Гризон, позіхаючи і тручи очі, бо його починав морити сон. Лизнуть меляси, поточать ляси, та й малюють всякі вихиляси. Усе ще починається з літери «Б». Чому саме з «Б» поцікавилася Аліса, а чому б і ні рвучко підвів голову шалений заяць? Аліса знову замовкла. Сонько гризун став западати в дрімоту. Та коли капелюшник його вщипнув, він тоненько вискнув і заговорив далі з літери «Б», наприклад, «баляндраси», блідний місяць, байдики, багацько. До речі, чи траплялось тобі бачити таку штукенцію, як багацько? Ммм, як би вам сказати, остаточно розгубилася Аліса. Я не думаю. То й не кажи нічого, озвався капельошник. Такої нетактовності Аліса стерпіти вже не могла. Вона встала і подалася геть. Сонько миттю заснув, а на решту чаєпивців Алісин відхід не справив належного враження, хоча вона і озиралася раз чи двічі чи не покличуть її назад. Оглянувшись, в останнє, вона побачила, як заяць із капелюшником запихають сонька в чайник. Ну і нехай, усе одно я більше туди не піду, казала собі Аліса, пробираючись крізь хаші. Скільки живу, дурнішої компанії не бачила. Не встигла вона це доказати, як раптом у стовбурі одного з дерев угледіла двері. Оце цікаво, подумала вона. А втім, сьогодні цікаве все. Думаю, мені можна туди війти. Вона війшла і знову опинилася в довгому коридорі з тим самим скляним столиком. Тепер я вже буду мудріша, сказала вона. Подумки і почала з того, що взяла золотий ключик і відчинила дверцята саду. Далі вона відшукала в кишені шматочок гриба і гризла його доти, доки не зменшилася вдвоє. І ось, пробравшись крізь вузенький прохід, вона вступила нарешті до чарівного саду з барвистими квітниками і прохолодними водограями.